людей, безцінних за своїм досвідом і за своєю здатністю стати на захист України, вже звернулися і готові виїжджати в ті тренувальні табори, які до них підготовлені. Зразу хочу сказати, що цей набір високих фахівців військового мистецтва іде не хаотично, він не є в противагу армії, це є невід'ємна частина нашої обороноздатності. Ми сьогодні на базі руху опору створюємо бригади територіальної оборони, які прямо передбачені законом про оборону. Це не партизанщина, це реальні війська, які будуть служити в армії і які будуть захищати Україну. Сьогодні, поки я до вас доїхала, вже більше 3000 людей звернулися до руху опору. І всі вони відповідають тим вимогам, які сьогодні має до них Україна.